Новини Крим в етері. У студії Єлизавета Цереграцька. Вітаю. Сьогодні у випуску ви побачите. Частину затриманих сьогодні у Москві кримчан відпустили. Термін вироку чотирьом фігурантам з фабрикованої справи «Хізбут Тахрір» першої бахчисарайської групи зменшили на 3 місяці. Акція протесту біля посольства Росії в Києві. Три кримчанина із 50, яких в день затримали у Москві, відпустили. Відпустили усіх з Мещанського відділку поліції, ще 5 із Таганського. 17 людей ще залишаються там, про це новинам Криму повідомила адвокатка Лілія Гемеджі. Усіх їх звинувачують за статтею 20.2 – порушення порядку проведення мітингу. На них склали протоколи. Їм загрожує штраф до 20 тисяч рублів. Це більше 8 тисяч гривень. Наразі кримчан захищають 5 адвокатів. Оформлення протоколів може зайняти ще близько години. Всі абсолютно в порядку. В основному тут молоді люди, є кілька граждан пожилого возраста, но все они чувствуют себя хорошо, абсолютно бодрые, нисколько не сожалеют, что приехали поддержать своих соотечественников, считают, что это был важный шаг приехать, оказать свою поддержку, так как вынесенные приговоры являются не только приговорами для четверых бахчисарайских ребят, которые вынесли сегодня большие сроки, но и в отношении каждого крымского татарина, в отношении всего нашего народа. Задержание проходило, конечно же, с грубейшими нарушениями со стороны правоохранительных органов. Нам не представлялись, не предоставлялись нам возможность переводчика. Они не разъясняли нам наши права, не разъясняли нам суть нашего правонарушения. Просто загрузили около 50 человек в автозак и увезли в отделение МВД. При этом были составлены протоколы, был составлен объяснительный со стороны людей, которых задержали. Теперь были сделаны ходатайства о направлении дел для рассмотрения по месту жительства задержанных. Усі 50 затриманих кримчан прийшли сьогодні до будівлі Верховного суду Росії, де розглядали апеляційну скаргу за вироком 4 кримським татарам, фігурантам першої бахчисарайської групи сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Подробиці затримання далі. О 9:30 ранку Верховний суд Росії у Москві розпочав розгляд апеляційної скарги за вироком 4 кримським татарам, фігурантам першої бахчисарайської групи сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Підтримати кримчан приїхали співвітчизники з окупованого півострова. Я утверждаю, і кожен із тут присутніх утверждає, що вони не причастні до того, в чому їх обвиняють, вони не причастні ні в якому тероризмі. І більше того, на сьогоднішній момент з всього, що відбувається, тероризмом більше напоминає о тероризмі дії тих, хто причиняє ці страдання сім'ям, братів. У людей, які прийшли до суду, були плакати з написами «Припиніть репресії за національною і релігійною ознакою в Криму» та «Наші діти не терористи». Також на деяких були футболки з фотографіями фігурантів сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Це не одиночні дитя. До будівлі суду прийшла російська активістка Віра Лаврешина. У неї був плакат з написом «Мусульмани не терористи». Незабаром силовики попросили його прибрати. Ми прийшли підтримати кримсько-татарський народ і ми теж себе відчуваємо частиною кримської солідарності. Ми дуже хочемо, щоб як можна скоріше Крим став свободним, тому що його превратили в воєнну базу, в тюрму народів для корінного населення, для українців. На цих кадрах ви бачите, як поліція почала затримувати кримчан біля будівлі суду. Їх заводять до автозаку. Всього силовики затримали 50 кримських татар. Приїхали два автобуси поліції вместе с полицейскими. Полицейские в мегафоне сказали, что действия людей около суда не согласованы, и их задержали 27 человек в один автобус и 18 в другой. Уже в автозаку затримані кримчани прочитали молитву. Аслана
Очільник Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров назвав затримання черговою акцією залякування. Вони взяли знову тактику на устрашення. Вони хочуть просто надати урок і кримським татарам, і не лише кримським татарам. Думаємо, що їм присудять як мінімум грошові штрафи, а скоріш всього це буде адміністративне покарання у вигляді позбавлення свободи на якусь кількість діб. На 3 місяці зменшили термін вироку 4 фігурантам з фабрикованої справи «Хізбут Тахрір» першої Бахчисарайської групи. Таке рішення на апеляцію адвокатів ухвалив Верховний суд Російської Федерації, повідомила новинам Криму адвокатка Ліля Гемеджі. Це кадри з засідання суду, на якому були присутні адвокати кримчан, незаконно засуджені Енвер Мамутов, Ремзі Меметов, Рустем Абільтаров та Ревзі Апсеїтов брали участь у суді на відеоконференц-зв'язку. Ось що розповів один з адвокатів про сьогоднішню апеляцію. Ні защита, ні самі ребята недовольні даним рішенням. Снизив їм на 3 місяці, ну, це просто насміхаються над ребятами. Когда дають 17 лет, 9 лет, сниження срока на 3 місяці, ну, це просто смех, це издевательство. Лучше б вообще не изменяли, я считаю, данный приговор. Мы недовольны, потому что защита просила оправдать ребят, отпустить их. На национальном уровне у нас больше нету эффективных каких-то механизмов, поэтому данное решение, данный приговор мы будем обжаловать в Европейском суде по правам человека. Їх затримали в травні 2016-го після обшуків у їхніх будинках в Бахчисараї. У грудні минулого року суд в російському Ростові на Дону засудив їх на термін від 9 до 17 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Їх звинуватили в участі в забороненій в Росії окупованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Затримані вчора на Червоній площі кримчани повернулись до окупованого Криму. На цих кадрах ви бачите, як їх зустрічали у Старому Криму. Нагадаю, вчора на Червоній площі у Москві кримчани протестували проти переслідування кримських татар. Акцію протесту приурочили сьогоднішній апеляцію справі 4 фігурантів Бахчисарайської групи справи «Хізбут Тахрір». На Червоній площі російські силовики затримали 7 активістів та звинуватили їх у порушенні встановленого порядку організації або проведення мітингу. Їх відпустили того ж дня. Боротьба з тероризмом в Криму – це боротьба з інакодумством. Це гасло акції протесту біля посольства Росії в Києві. Її приурочили сьогоднішні апеляції у справі першої бахчисарайської групи «Хізбут Тахрір». Активісти виступали проти переслідування кримських татар в окупованому Криму. Як це було, дивіться далі. Ми в якості акції солідарності і для того, щоб ще раз нагадати про те, наскільки взагалі страшна ситуація зараз в Криму і загалом в Росії із дотриманням прав людини, ми вирішили разом з кримськотатарськими активістами і з представниками Меджлісу, а також муфтіяту вийти на дану акцію, нагадати про те, що дійсно, як я вже сказав, ситуація дуже-дуже-дуже погана. Мы единое общество, проживающее в Крыму, да, и если мы друг друга поддерживать не будем, то нас никто не поддержит. Это в первую очередь. Мы должны оказывать друг другу поддержку, да. И оказывая поддержку, даже если находишься вдалеке от, ну, от самого Крыма. Вчера именно меня очень сильно побудила вчерашняя акция, которая прошла на Красной, площади, где наши взрослое поколение собрались и высказали свое несогласие. Голос народа, и поэтому этот голос прозвучал под стенами Кремля. Вышел в поддержку своих братьев из Крыма, которых незаконно осуждают. Апеляційну скаргу сторони захисту кримчанки Муміні Салієвої підконтрольний Верховний суд Криму відхилив, залишивши штраф у розмірі 1000 рублів, це приблизно 400 гривень. Про це розповів адвокат Назім Шейхмамбетов. За його словами, окупаційні суди Криму ігнорують як національне законодавство, так і норми міжнародного права. Сьогоднішнє засідання пройшло в відкритому режимі, були допущені слухачі.
Нами было, стороной защиты было заявлено ряд ходатайств. Большинство из этих ходатайств были отклонены. Вот. На наш взгляд, суд необоснованно их отклонил. Мы указали, привлекли внимание суда на тот факт, что закон об противодействии экстремистской деятельности четко определил, что является символикой экстремистской организации. Однако суд наши доводы, к сожалению, не услышал, оставив решение Київського районного суда в силе. В Мумінія Салієва окупанти затримали 30 травня цього року. Жінка координує проект «Кримське дитинство» для підтримки та розвитку дітей політв'язнів. Заснувала його після арешту свого чоловіка Сейрана Салієва, якого силовики затримали 2 роки тому і звинуватили в причетності до забороненої в Росії організації «Хізбут-Тахрір». З 18-ї спроби Верховна Рада України прийняла законопроект про виборчий кодекс з відкритими списками. За проголосували 230 нардепів, проти – 8. Після першого читання депутати розглянули понад 4,5 тисячі поправок до закону. Прийнятий виборчий кодекс не діятиме на позачергових парламентських виборах. 21 липня він вступить у дію 1 грудня 2023 року. Для нас важливо, щоб це було вже для наступної, для формування наступної 10-ї виходячої каденції. Проте до моменту проведення наступних чергових парламентських виборів наступне скликання буде мати аж більше ніж вдосталь часу для того, щоб внести відповідні зміни і підкоригувати той кодекс. Ви будете свідчителем, що от цей законопроект ущербный закон, он будет предметом рассмотрения в Конституционном суде. Это если подпишет президент. Я принципиально за то, чтобы работали по, на избирательных процедурах, чтобы и выборы исходили мимо мажоритарной системы. 2 роки тому Верховна Рада прийняла в першому читанні проект виборчого кодексу. Він передбачає можливість обирати депутатів за відкритими списками, тобто, щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. До розгляду в другому читанні парламент перейшов 6 червня. Російський паспорт і водійське посвідчення отримав в окупованому Криму підполковник Нацгвардії. Про викриття повідомила Служба безпеки України, передає їхня прес-служба. Підполковник Національної гвардії виїжджав до тимчасово анексованого Росією Криму у 2014 році. Також він отримав російське водійське посвідчення, став на військовий облік і в пільговому порядку оформив російську військову пенсію, бо в 1995 році в складі Збройних сил Росії брав участь у бойових діях у Чечні. По цьому випадку ми зараз проводимо службове розслідування. Ну, я хочу зауважити той момент, що допуск до державної таємниці цьому панові дала саме Служба безпеки України. Після того, як він подав заявку, подав всі дані про себе. Ну, от такий є у нас цікавий факт. Ми намагаємося зв'язатися з СБУ для того, щоб дізнатися деталі цієї справи. Поки що на телефонні дзвінки вони не відповідають. На Одещині триває сухопутна частина міжнародних військово-морських навчань «Сібриз». Це кадри з полігону біля селища Чорноморське. На відео видно, як відпрацьовують наступальну операцію. Тренуються, зокрема, снайпери і механізована рота, яка проводить ракетно-тактичні навчання. У сухопутній частині задіяні близько 800 військових з Грузії, Молдови та Сполучених Штатів, а також спецпідрозділу Національної гвардії і українських військово-морських сил. Загальний тактичний замисел – це елемент наступальних дій міжнародних підрозділів міжнародного батальйону з метою знищення противника, заборони висування резервів противника, так і, відповідно, досягнення взаємосумісності наших підрозділів та наших озброєнь. Хочу наголосити, що озброєння, яке застосовується з нашої сторони, все озброєння приїхало з Маріупольського напрямку, воює вже більше 4 років в моєму батальйоні. Відповідно, це те, що має, скажімо так, засічки, відповідно, по своїй ефективності та своїй діяльності щодо нашого спільного противника. На цьому поки що все. Програма «Тема дня. Крим» з Георгієм Спасокукоцьким. Далі в ефірі. Георгію, яка тема ефіру сьогодні? Затримання кримських татар під час акції протесту в Москві, вироки у справі, у так званій справі «Хізбут-Тахрір» і зникнення ще 2 кримських татар. Що це за тенденція? Будемо говорити сьогодні з правозахисниками, з виконавчим директором Української гельсінської спілки Олександром Павліченком та правозахисницею Євгенією Андріюк.
Отже, тема Дня Криму вже за мить. У студії була Єлизавета Цареградська. О 20:40 дивіться випуск новин кримсько-татарською з Мідатом Халілом. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора!